Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Невідомі кинули в колодязь труп пенсіонерки. Трагедія сталася в селі Нерубайське. Про зникнення жінки розповіли у місцевому дитсадку, де вона працювала. Подробиці з'ясували наші журналісти. В будинку загиблої і досі безлад, немов після боротьби. Ручка вхідних дверей скривавлена, по двору розкидані речі. Близька подруга загиблої, Світлана Кузьміна, одна із перших дізналася про смерть Галини Олексіївни. Ворота на распашку, двери на распашку, забіжала, всі коври збиті, от як будто волокли кого-то. Просто вона така акуратистка була, у неї завжди все натягнуто, все блістить. З постелі одеяло наполовину спущено на полу. Что еще меня поразило? И новые шторки вот такие на магнитиках порваны, сорваны. Загибла працювала в місцевому дитячому садочку вихователькою. З нею не було жодних конфліктів. Вона ніколи не запізнювалась на роботу, розповідає завідувачка дитсадочку. На спалах в закладі забили, коли Галина Олексіївна не з'явилась на роботу. Коли я о 8 годині ранку зайшла до садочку, то мені зразу повідомили, що в групі метелики нема вихователя. Змінний вихователь повинен бути в'їхати в Дальник на конференцію, це я знала. А чому немає Галини Олексіївни? Давайте, дівчата, будемо дзвонити. Давайте будемо дзвонити, але телефони не відповідають. Поїхали ми з нашим робітником по обслуговуванню тоді. Туди, і він стояв біля колодязя, і коли він відкрив колодязь і сказав, що Галина Володимирівна, йдіть сюди, він її побачив там в колодязі. Загибла завжди ходила в золотих прикрасах, розповідають місцеві мешканці. Припускають, вбити жінку могли через бажання наживи. Очевидно, вона лягла спати, вона плохо слышала. И зашли, ударили ее по голове, потому что голова была невообразимых размеров. Вот синяя вся, так вроде по телу только, но били ее, били, и видно было. Света, когда зашла в дом, она говорит, видно, что там что-то случилось, какая-то борьба была, она, видно, сопротивлялась. И потом они ее бросили в колодец. 5 вересня загиблі мало виповнитися 66 років. Поліції повідомили, відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Христина Немченко, Костянтин Длужневський, 7 канал. Голову окремо від тіла знайшли в Балтському районі. Про жахливу знахідку до поліції повідомила сусідка 47-річного померлого чоловіка. Тіло з ознаками розкладання правоохоронці знайшли неподалік. За інформацією поліції, під час судово-медичного огляду слідів насильницької смерті не виявили. Проте остаточної версії теж поки не надають. Під час огляду місця події та прилеглої території був виявлений труп 47-річного місцевого мешканця, який знаходився у занедбаному будинку неподалік від місця події. Опитавши сусідів, правоохоронці встановили, що померлий жив сам, зловживав спиртними напоями. Протягом останнього місяця його ніхто не бачив. На стаціонарному лікуванні в опіковому центрі. Після трагедії в готелі «Токіо Стар» лишається лише неповнолітня дівчина – Катя, їй 16. Двох інших пацієнтів сьогодні мають виписати. Нагадаю, в ніч проти суботи, 17 серпня, в готелі «Токіо Стар» сталася пожежа. 9 людей загинуло. На сьогоднішній день у нас знаходяться троє пострадавших, двоїх пострадавших ми виписуємо. С отделением, с выздоровлением, с улучшением. И остается один ребенок, девочка у нас на лечении, также уже на этапе выздоровления, стабильное состояние. Сегодня вот проснулся не пожар, только уже не в отеле, ну, такое, не в здании, а в лесе. Уже может трошки, ну, такое, походить, чуть-чуть, ну, пошкандибать, так, ногу за собой тянуть, ну, трошечки так, не сильно, ну, довго, ну, так. Тепер на Катю чекає курс реабілітації після операції з пересадки шкіри на стегні та лівій руці. А от власника погорілого готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного залишили під вартою без права застави. Таке рішення прийняв Одеський апеляційний суд. Чоловіка підозрюють у порушенні вимог пожежної безпеки, що призвело до смерті 9 осіб. На засіданні оголосили попередню причину пожежі – коротке замикання.
Це так звана пунктова організація, зараз перевіряється в рамках того кримінального провадження, в тому числі в рамках основного кримінального провадження, де є в нас порушення правил пожежної безпеки, так і в рамках провадження, де є перевіряються законність дій бездіяльності ДСНСників, перевіряється саме, як вони працювали, як пультова організація, що це була за пультова організація, які функції вона виконувала, як вона зв'язувалася з ДСНС. І до того, що наш клієнт не є власником, і до того, що наш клієнт є власником лише першого поверху, до того, що є і існує приватне підприємство «Отель Токіо Стар», ці питання, на мій погляд, залишились поза увагою. Ми навіть довели те, чого ми не повинні робити. 40 торгових павільйонів згоріли внаслідок нічної пожежі на ринку «Північний». Полум'я охопило 350 квадратних метрів. Рятувальники приїхали о 4:54, але, за словами очевидців, на територію ринка заїхати одразу не змогли. За даними ДСНС, загиблих і постраждалих немає. Це вже второй раз базар горить, і пожежні не можуть заїхати, так спеціально. Як це, щоб не зайшли сюди пожежні машини? Офіційна причина пожежі ще невідома. Робітники ринку вважають, що це сталося в результаті короткого замикання холодильнику. Замикання призвало, так? І справи на металі. Все горить, все тепло, так. Точну суму збитків також назвати поки що не можуть. Там скоріг контейнер з компанії, там складу того хазяїна. Що говорити? Почитати, у мене тобі там просто на лісник шестерка лежала, а товари, що я обучаю, двох-трьохсуточний товар лежав. Поліція не розслідує правопорушення, скоєні у Національному парку Тузлівські лимани. Принаймні, так вважає керівництво Нацпарку. Браконьєрство, крадіжки, псування майна, погрози – усе залишається поза увагою правоохоронців. За даними екологів, збитки державі становлять вже декілька десятків тисяч гривень. Така ситуація може призвести до знищення Національного парку. Не відкривають, не вносять дані там, де 100% є кримінальний склад злочину. Вони не вносять дані в ЄРДР, не дають нам інформацію про те, що вони не відкрили, або коли відкривають і закривають, не інформують нас. Це теж є порушення. Таким чином ми втрачаємо час, ми йдемо через суд, змушуємо. У нас багато справ, які ми через суд їх змушуємо відкрити ці справи, але вони після цього беруть справу, кладуть на поличку і на багато років. Хто має закупати спортивну форму, канцелярію та навчальні посібники для ліцеїстів? На цьому ґрунті між батьками студентів розгорівся конфлікт. Все почалось з посту у Фейсбуці. Що ж сталося у воєнно-морському ліцеї? Дивіться у наступному сюжеті. Батьки студентів військово-морського ліцею скаржаться, що самостійно закупають предмети побуту, форму та навіть підручники. Я зіткнулась з побутом ліцеїстів та офіцерів. Ліцей потребує всього, починаючи від чашки, фляги та закінчуючи елементарними предметами побуту, як шторка для душу. Підручників немає, зошити та ручки також закупають батьки. Автор поста звернувся до президента з проханням перевірити навчальний заклад. В ліцеї пояснюють, за власний кошт дещо дійсно купують, але лише те, що не передбачено нормами. Забезпечити за рахунок держави речовим майном у порядку та норм, які передбачені чинним законодавством. Наголошую, відповідно до порядку і норм, які передбачені чинним законодавством. І, скажімо так, те непорозуміння, яке виникло, про те, що люди просто, коли поступали сюди, вони, де на сайті в нас є перекірених документів і, відповідно, чим ми керуємося в своїй діяльності, люди не ознайомилися. Йдеться про спортивну форму на літо. Держава надає лише теплу. Засоби особистої гігієни тощо. Якщо я не помиляюся, набор шорти і дві футболочки – це 350 гривень, шиє швачка. І на хімію, на таке все, там десь в районі 400-500 гривень десь став. Ну це так, щоб вже розтягнуто, так, щоб вже діти мали змогу користуватися.
Додатково ліцеїсти купують навчальні посібники, чашки, а також квитки на різні поїздки. Говорять, на все про все разом із формою витрачають приблизно 3 тисячі гривень на рік. Наші ліцеїсти участвують во многих спортивних, там, спартакіади, якісь футбольні соревнования і так далі. Тобто це требує якихось дополнительних фінансових вложень, тому що бюджетом не предусмотрено такі от заходи, і у ліцея немає можливості. Родители видят очевидную пользу, которая идет, в общем-то, лицеистам, вот, участвуя в таких мероприятиях. Поэтому культурную программу проживания, питания мы берем на себя. То есть мы организовываем, но такие вещи, как, например, оплатить проезд, ну, это уже ложится на, скажем, плечи родителей. Нагадаю, Одеський ліцей ВМС передислокували з Криму в 2014 році. Катерина Банкова, Олексій Філіпов, 7 канал. Фестиваль для дітей з особливими потребами можливості стартував в дитячому таборі «Молода гвардія». Його мета – дати відпочити від буденності як самим дітям, так і їх батькам. Для малечі заплановані ігри, квести, майстер-класи. А для їх батьків – тренінги, семінари і пляжний волейбол. Цим фестивалем ми хочемо показати всі можливості, які скриті у дітей, у мам, які постійно зайняті заботою о дітях. И сделать их немножечко счастливыми, потому что кроме больниц, реабилитации, мама забывает, что она женщина, что она мама, что она жена в крайнем случае. Поэтому мы хотим, чтобы немножечко маму эмоционально возвысить над собой и дать ей почувствовать, что она... что она особенная. И это очень большая возможность нашим родителям немножко отдохнуть, побывать в том, что ты женщина, что не только вот мы по себе, вот я скажу, что я постоянно с ним, то есть куда я не хожу, куда я не еду, я всегда его беру, потому что не на кого его оставить. И он уже привык, из-за этого у нас нету на себя времени. И благодаря этому фестивалю у нас дети будут отдельно, мамы будут отдельно, и мы немножко себя почувствуем как свободней. Участь у фестивалі беруть півсотні родин. Цього року всі учасники із Одеси. Але в планах зробити захід всеукраїнським. Він проходитиме з 28 по 30 серпня. І оазис в центрі міста. На перехресті Новосельського та Ніжинської незабаром з'явиться зелена зона. Невеликий сквер планують зробити на місці зруйнованого кафе, де в жовтні цього року художники намалювали на стіні мурал. Перетворити картину на реальність і облагородити зону планують до початку зими. Зараз архітектори розроблюють проєктування. Головна мета – вдало втілити побажання та раціонально задовольнити потреби містян. Громадські діячі поки всіх задумів не розкривають. Хоча розповіли про плани домалювати стіну і вибрати назву локації онлайн-голосування. Раз уж сквер появился в соцсетях, значит и пусть название ему появится в соцсетях. Мы стартуем акцию, которая будет называться «Придумай имя скверу». Выберем самые оптимальные названия, которые пока предложат люди. И потом из этих оптимальных названий уже выставим на голосование, чтобы выбрать лучшее. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером редакції 726 32 26. Побачимось завтра. А зараз ефір 7.